звалих очам, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай свою в серці причину, якщо злодина тебе обтече, тільки родина у прикру годину скинуть надію тобі на плече. Дорога українська родина, тепло родинного вогнища обігріває дерево нашого роду, корені якого сягають сивої давнини і глибоко проросли в українську землю. Я століття гортаю, мов книгу, пережитих тривог і надій, все пізнала, і щастя, і лихо, все було на дорозі моїй. Я Україна, я мати народу, мої діти, співці й ковалі, дух добра, непокори, свободи, як знамено несу по землі. Матусю, чому твої руки завжди теплі, а голос лагідний? Донечко моя, тому що я люблю тебе. Розкажіть мені, батьку, про долю. Чи людині підвладна вона? Наша доля, мій сину, як море, той пливе, хто лиш має човна. А тобі, моя доню, що потрібно, щоб щасливо у світі жити? Дім красивий, білий, мамин погляд милий, батька добре слово. А ще було б добре мати братика і сестричку, бабусю і дідуся, і жити великою, дружньою родиною. Батьку, а чому так важливо мати родину? Бо без родини людина, як дерево без кореня. Так, так. Птахи відлітають родинами, риби пливуть гуртами, а люди живуть сім'ями, родинами. І єднаються в одну велику державу – Україну. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть роки. Це дерево – наш славний родовід. Це батько, мати, прадід твій і дід. Я берегиня роду і життя, у кожну родину щастя принесла. Дарую світло пам'яті усім, щоб не забули про кожну.